Путін пропустить саміт Великої Двадцятки, бо боїться замаху на себе. Так стверджує, принаймні, колишній депутат Держдуми Сергій Марков. Близький соратник Путіна вважає, що існує велика ймовірність замаху на диктатора з боку спецслужб США, Британії та України. Крім того, президента РФ можуть просто принизити, що, мені здається, для нього найгірше буде, ніж його просто вбили б.